Это дорога смерти. Сейчас вы посмотрите, здесь кругом вся дорога побитая градами, торчат грады с земли. Це Наталя Булах, легендарна жінка-командир з позивним «Змія». Зі своїми бійцями з батальйону «Айдар» вона пройшла найгарячіші точки на Сході. Разом з двома санітарами під обстрілами снайперів з поля бою Іловайського котла врятувала більше як 20 бійців. Та згадувати ті часи вона не дуже любить. Їй і досі болить. Мені тяжело вспоминати, мені не хочеться вспоминати. І лучше, коли мир. Не хочу вспоминати. Вот сейчас мы вспомнили, видишь, как тут человека, который погиб, видишь еще что-то, не хочется вспомнить. У меня с роты никто не погиб, слава богу, пока я командовала ротой, у меня все были живы. 300-е были, 200-х, слава богу, ни одного не было. Діти виросли, вже й онуки є. Та Наталя відчувала в собі сили та бажання подарувати свою материнську любов тим, хто був її позбавлений. Так у неї з'явилось ще трійко дітей з непростою історією – Марина, Таня та Петрик. Усі вони мають інвалідність, та Наталю це не зупинило та не злякало. До того ж, старші діти підтримують маму у всіх її рішеннях. От ми були у дочки, тільки приїхали, зараз от син йде. Второй сын вчера звонил, поздравлял. Слава Богу, все хорошо. Наталі особливе свято – день народження прийомної доньки. П'ятирічний іменинницю Марину вітає уся велика родина та друзів. Дівчинка полюбляє книги про принцес, квіти, пазли та конструктори. Дізнавшись про це, і ми підготували для неї подарунок, аби разом з братом та сестрою вона могла створити свій чарівний світ. Дізнавшись про незвичайну родину, яка святкує у них іменини, представники розважального центру також вирішили зробити Марині сюрприз. Ми від нашого дитячого центру Crazy Land подарили їй сертифікат на безплатний вхід в будь-який день, для неї удобний, хоч вихідний, хоч будний. Подарунки, гості, святковий стіл, день народження, каже маленька іменинниця, вдався. А емоцій та вражень вистачить аж до наступних іменин. Юлія Кочет, Олена Городецька, Денис Єлисаванко. Новини 11 каналу.